коло цього твору, Боже великий єдиний, теж розглядали свого часу і розглядають, в принципі, як другий гімн нашої нації, народу, країни. От. І ну, я хотів би, щоб ви послухали, тому що, в принципі, відомо, я думаю, що всі ви його чули, але це твір, який несе в собі цю енергетику, коли дійсно народ звертається до творця і просить, знаєте, позитивні просить речі, а не якусь там агресію і тому подібне. Будь ласка, послухайте ваші вазі. Yeah.